Цього тижня в Мукачеві відбулася сесія, яка наробила чимало галасу та відкрила громаді очі на владу міста. За нашою інформацією, за кілька годин до початку засідання до ратуші почали приїздити масово охоронці приватної фірми «Форд» та чоловіки кремезної статури. Серед основних питань – зняття з посади секретаря міської ради Яни Чубирко, яку тривалий час тримав біля себе Андрій Балога, якому до пори до часу ця дівчина на посаді була вигідна. Ну а зараз її навіть не впускають до приміщення міськради. Нагадаємо, що саме Андрій Балога ініціював призначення пані Яни на цю посаду. Я, як міський голова і маючи своє право його використовуючи, висовую Чубирку Яну Іванівну на секретаря Мукачевської міської ради. Якщо немає зауважень, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Прошу визначатися. За 29, 1 проти, 9 утрималися. Рішення прийнято. Відповідно до пункту 1 статті 50 закону України про місцеве самоврядування України вношу пропозицію обрати секретарем Мукачевської міської ради Чубирко Яну Іванівну. Вона народилася в місті Мукачево 14 травня 1997 року, закінчила Горбатський національний університет, здобула освітній ступінь магістра за фахом правознавства. Чудова молода дівчина, я думаю, всі підтримують її кандидатуру. Нардеп Віктор Балога, вочевидь, зняв усю охорону зі своєї дачі і передислокував її у міську раду. Озброєних до зубів чоловіків стягнули до адміністративної будівлі. І все заради того, щоб не допустити до сесії чотирьох депутатів, одна з яких – дівчина. Ти не пройдеш, ну, сонце, ну що знімати будеш? Одне те саме. Говоримо вже сьогодні, блін, пів години. Що ти прийшов? Я депутат, якого вибрали люди. Свій героїзм та псевдопатріотизм охоронці явно проявляють не в тому місці, коли в Україні йде повномасштабна війна, наші міста захоплює Росія, гинуть мирні люди. То такі кремезні чоловіки, охоронці, маючи зброю, патріотичні шеврони та пов'язки на формі, конче необхідні на фронті. Адже прикриваючись саме патріотизмом, озброєна приватна армія Віктора Балоги отримала вказівку порушувати закони України у правовій державі у воєнний час, коли законів мають дотримуватися як ніколи. Вони не допускають депутатів до засідання. Після перемоги нашої держави, в якій ніхто не сумнівається, політики на кшталт Балоги знову повилазять втомлені від війни і вимагатимуть преференції на перемогу, на яку вони так титанічно працювали. Для охоронців нардепа законів, вочевидь, не існує. Керуються вони тільки вказівками нардепа. Невже міський голова, інші провладні депутати настільки бояться чотирьох депутатів, що стягли у цей ранок цілу гвардію. Налякати мукачівців, створити потрібну провокативну картинку для ворога. Для чого були стягнуті ці люди у стінах ратуші, залишається тільки здогадуватись. Приходьте, будь ласка. Вони погрожують нам. Та при чому погрожують? Покажіть, будь ласка, депутатський цей. Знімайте цей, що вони депутати. Представтесь, будь ласка, хто у нас є. Прошу. Сушанін Василь Анатолійович. Ви представте, хто у нас. Ви хто? Посвідчення. Секундочку, давайте не будемо. Ви які виконуєте функції? Відповідно до охоронних ваших завдань. По цій будівлі. Не допустити в будівлю проросійську партію ОПЗЖ. По вашому статуту і по тим обов'язкам, які були укладені між вами та міською радою. Які у вас обов'язки? Заходьте на сайт і читайте. Нардепу не сподобалося, що нова сформована депутатська більшість не підконтрольна йому, тому і відправив свою приватну армію замість зони бойових дій до стін міськради, які й займалися недопуском депутатів до засідання у сесійну залу, де по праву і мають вирішуватися всі питання. Та під дверима до неї охоронці фірми «Форд» теж влаштували уявний блокпост. Ці люди можуть зайти? Я просто гражданин, який слідить за порядком. Як бачимо, охоронець фірми «Форд» питає у простого громадянина, чи мають право депутати зайти на засідання. Вочевидь, навіть не усвідомлюючи правових наслідків своїх дій у перешкоджанні роботі депутатів. Побоюючись низки кадрових питань, що йдуть у розріз з баченням клану Балох, останній вдався до радикальних методів, які вчасно присікла поліція. Поліцейські затримали 19 осіб, серед яких і охоронці фірми, які нахабно не впускали депутатів, та тітушок, які чинили провокації та конфлікти у стінах ратуші. Усі вони вже за кілька хвилин лежали у відділку поліції на підлозі.
Поліція затримала групу зловмисників, які вчинили конфлікт у Мукачівській міській раді. Мова йде про 19 агресивно налаштованих осіб, які не реагували на вимоги негайно припинити порушення публічного порядку, вчинили спробу перешкодити роботі правоохоронців та намагалися напасти на працівників поліції. Всіх зловмисників затримали та доставили до районного управління поліції. Їхні дії слідчі кваліфікували за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Тож свій героїзм варто проявляти, захищаючи батьківщину на передовій, а не робити провокації в воєнний час у тилу. Сам же Віктор Балога в цей момент зачиняв ворота міськради від депутатів, напевно, переплутав свою дачу із ратушею. Крім того, обіцяв і взятися за депутатів. Я до вас особисто вернуся. До вас особисто вернуся. Дуже скоро, чекайте. Днями нардеп написав занадто у лапках патріотичний допис у своєму фейсбуці, де один серед пунктів звучить так. Зупиніться, поки вас ще не з**дять, а просто посилають. Народ сам розбереться з вашими рейтингами після нашої перемоги. А поки ви зі своєю великою політикою тільки заважаєте державі в такий скрутний час. Постскриптум. Пропоную всіх депутатів одночасно мобілізувати, щоб кожен конкретно відповів перед військовим керівництвом за свою ділянку. Тоді, можливо, одні перестануть корчити з себе великих гетьманів, а інші не будуть розповідати усяку маячню у стилі «все пропало». А граючи на патріотизмі, такі політики вирішують свої власні потреби. В коментарях читачі задаються питанням, який особисто внесок зробив нардеп для військових та нашої армії. Може, ви щось зробили для перемоги, а не тільки робити вигляд, що умний та патріотичний? Добре написав, але сам чим поміг армії, нашим солдатам? Віктор Іванович, а як же хлопці, котрих ви в будівлю міськради нагнали? Яке ДБР? Побійтеся Бога. Насправді, наразі пожинаєте плоди, котрі самі ж у минулому заради самозбереження і створили. А мою відкритість цінуйте, так як всі інші з вашого оточення з вами ніколи щирими не будуть. Головне, не хвилюйтесь, все буде Україна. Яка чесна людина Віктор Балога, прямо ангел в оплоті. Віктор Іванович, і ви зі своїми синами обома покажіть приклад. Війна війною, а боротьба місцевих церків продовжується, так можна описати події на сесії 23 березня. Беззаконня, злочинні накази та їх виконання. Саме до цього опускаються одіозні політики. Ну і щодо політики та війни, у міського голови Андрія Балоги в Раді є ще одна ВІП-армія. Йдеться про його радників, користь та ефективність від яких вкрай сумнівна. Кожен з них тягне десятки тисяч гривень з міського бюджету. Ці кошти у воєнний час можна було б витратити за реальною потребою цих часів. Ну і у період війни значна частина працівників апарату і взагалі не здійснює свою діяльність через відсутність надання низки адмінпослуг та закриті державні реєстри. Також десятки радників і помічників найняті у керуючого справами виконкому та заступників Мукачівського міського голови. Реальна ефективність від мільйонних витрат на працевлаштованих кумів, сватів, невісток та братів Віктора Балоги примарна та непомітна для міста. Все це лягає важким тягарем на місцевий бюджет у період воєнного стану. Проте Віктор Балога так налякався, що чисельність апарату скоротять, що найняв приватну армію, щоб заблокувати депутатам різних фракцій вхід на сесію міської ради. Очевидно одне – історії про те, що Балога розхитує ситуацію в області, вже точно не вигадка.